РОБЕРТ ЛУІС Стівенсон ОСТРІВ СКАРБІВ Розділ 30. На слово честі. Я прокинувся. Та й усі ми прокинулися, навіть вартовий, який закуняв біля дверей. Від дзвінкого голосу, що линув з узлісся. Гей, ви в блокгаузі! Лікар прийшов. І справді то був лікар. Хоч я й зрадів, почувши його голос, але мимоволі збентежився. Я згадав про своє дезертирство. Про ту зраду яку вчинив, і до чого це привело? До того, що я сиджу в полоні у розбійників, які щомиті можуть мене вбити. Мені соромно було глянути лікареві в обличчя. Очевидно, він устав ще за темна, бо тепер тільки розвиднялося. Підбігши до бійниці, я побачив, що він стоїть унизу по коліна в повзучому тумані, як колись стояв сільвер. Це ви, докторе, найкращого вам ранку, сер! Весело крикнув Сільвер, ніби він зовсім і не спав. Та й раненько ж ви прокинулись. Але недарма кажуть, що ранній птах перший знаходить собі їжу. Джордж, ворушися, синку, допоможи лікарю зійти на борт. Усе йде гаразд, доктор, і ваші пацієнти помалу одужують. вони вже набагато бадьоріші й веселіші. Так він базікав, стоячи на вершині горба, з милицею під пахвою, спираючись однією рукою на стіну блокгауза. Зовсім колишній Джон, наш корабельний кухар, і голосом, і манерами, і сміхом. А у нас є сюрприз для вас, сер, вів він далі. Один маленький подорожній, хе хе, наш новий пожилець, сер. Хлопчина хоч куди. Спав він як перший помічник капітана поруч із довгим Джоном, борт до борту і всю ніч. Тим часом лікар Лівсі переліз через частокіл і підійшов до кухаря. І я почув, як голос його змінився, коли він запитав Невже Джим?» Саме він і є, відповів Сільвер. Лікар мовчки зупинився. Здавалося, що він неспроможний рушити з місця. Гаразд, сказав він нарешті. Дружба дружбою, а служба службою, як ви самі говорите, Сільвер. Оглянемо спочатку наших пацієнтів. Через хвилину він увійшов до Блокгауза і, холодно кивнувши мені головою, заходився оглядати хворих. Він начебто зовсім не турбувався, хоча мав знати, що його життя висить на волосинці серед цих зрадливих демонів. Із своїми пацієнтами він розмовляв так, ніби робив звичайний професійний візит у тихій англійській родині. Його поводження, очевидно, дуже впливало на піратів. Вони трималися з ними так, ніби нічого не сталося, ніби він усе ще був корабельним лікарем, а вони благонадійними матросами. Ти одужуєш, друже, сказав він молодцеві забинтованою головою. Інший на твоєму місці ні за що не вижив би. Мабуть, у тебе голова міцна, мовчавунний казан. А як ти себе почуваєш, Джордж? Та ти увесь жовтий. Печінка в тебе нікуди не годиться. Ти приймав ліки? Скажіть, він приймав ліки? «А вже ж, сер, а як же? Звичайно, він їх приймав. відгукнувся Морган. Бачите, відтоді як я став лікарем бунтівників, або, точніше, тюремним лікарем, пояснив з найприємнішою посмішкою лікар Лівсі, я вважаю для себе справою честі зберегти всіх вас для петлі ціленькими. Пірати перезирнулися, але мовчки проковтнули цей жарт. Дік погано себе почуває, сер, сказав один з них. Погано? Перепитав лікар. Ану, підійди сюди, Дік, і покажи свій язик. О, зовсім не дивно, що він почуває себе погано. Таким язиком можна лякати й французів. Ще один захворів на пропасницю. Ага, сказав Морган. От що значить псувати біблії. От що значить бути справжніми вислюками», – в тон йому відповів лікар. У вас просто не вистачило розуму, щоб відрізнити здорове повітря від зараженого. І суху місцевість від гнилого болота. Я аж ніяк не здивуюся, якщо вас усіх розтрусить малярія. боритися в болоті. Сільвер, ви дивуєте мене, їй Богу, ви ж не такий дурень, як інші, але мені здається, що ви не маєте найменшої уяви про те, як оберігати здоров'я своїх підлеглих. Гаразд, сказав лікар, розподіливши ліки і зробивши своїм пацієнтам вказівки, які вони вислухали покірно, ніби були учнями недільної школи, а не розбійниками. На сьогодні досить, а тепер, якщо дозволите, я хотів би побалакати з цим хлопцем. І він недбало кивнув головою в мій бік. Джордж Мері стояв біля дверей, відпльовуючись після якихось гірких ліків. Почувши прохання лікаря, він раптом почервонів, обернувся до нього і закричав. Ні за що в світі! І непристойно вилаявся. Сільвер ударив по побочці. Мовчати! проривів він і подивився на Джорджа, мов розлючений лев. Докторе, мовив він уже своїм звичайним тоном, я був певен, що ви захочете поговорити з Джимом, бо знав, що вам подобається хлопець. Ми всі дуже вдячні вам за ваші турботи. Ми, як бачите, довіряємо вам і ковтаємо ваші ліки як грох. Мені здається, я знайшов умови, які всіх задовольнять. Гокінс, можеш ти мені дати слово честі, юного джентльмена, бо ти все таки джентльмен, хоч батьки твої бідні, що нікуди не втечеш од нас? Я охоче дав йому слово честі. Коли так, докторе, сказав Сільвер, то перелазьте за чистокіл. Коли ви перелізете, я приведу Джима вниз. Він буде з одного боку частоколу, а ви з другого. Але це не завадить вам побалакати по щирості. Бувайте, сер, і передайте мою шану сквайру та капітанові Смоллету. Гнів піратів стримував тільки грізний погляд Сільвера. але щойно лікар вийшов з Блокгауза, яких людь прорвалась, і вони почали обвинувачувати свого капітана у подвійній грі, в тому, що він хоче вигородити тільки себе одного, пожертвувавши інтересами всіх своїх співучасників. Одне слово, вони догадувалися, що Сільвер насправді задумав зробити. Це було так очевидно, що я не міг собі уявити, як він виплутається. Але Сільвер був розумніший за них усіх разом узятих. До того ж, його перемога тієї ночі дуже підвищила його авторитет серед піратів. Він обізвав їх дурнями і йолопами, заявив, що без моєї розмови з лікарем не обійтися. Тикав їм карту в обличчя і питав, невже вони хочуть порушити угоду про перемир'я саме в той день, коли можна приступати до розшуків скарбів? Ні, клянуся громом, кричав він. Ми порушимо угоду, коли настане час. А доти я намагатимуся догоджати лікареві, хоч би мені довелося для цього чистити йому чоботи ромом. Він наказав розпалити багаття, взяв свою милицю, поклав мені на плече руку і зашкутиляв униз. Пірати лишилися зовсім збентежені, бо Сільвер своєю промовою змусив їх мовчати, але переконати їх йому не пощастило. Повільніше, синку, повільніше, сказав він мені, вони можуть накинутись на нас, тільки не побачать, що ми поспішаємо. Ми дуже повільно йшли піщаним укосом до місця, де по той бік частоколу чекав на нас лікар. Наблизившись на таку відстань, що нас можна було чути, Сільвер зупинився. Хай хлопець розповість, як я врятував йому життя, хоч мене за це хотіли скинути з капітанства, сказав він. Можете мені повірити, докторе. Коли людина грає так своїм життям, як я, коли їй доводиться грати в орлянку зі смертю, їй хочеться почути хоч одне добре слово. Зважте, будь ласка, що не тільки про моє життя йдеться тепер, йдеться про життя цього хлопчика. Заклинаю вас, докторе, будьте милосердні до мене, дайте мені хоч якусь надію на порятунок, прошу вас. Сільвер одразу змінився, тільки но він повернувся спиною до своїх товаришів у блокгаузі. Щоки його запали, голос тремтів, вигляд у нього був наче вмерця. Невже ви боїтеся, Джон? спитав лікар лівсі. Докторе, я не боягус. Ні, я не боягус навіть от настільки. І він показав кінчик пальця. Коли б я був боягузом, я б цього не казав, але я кажу одверто, мене проймає морозом, коли згадаю про шибеницю. Ви людина добра і справедлива, ніколи я не бачив кращої людини, і ви не забудете, що я зробив доброго, як і зла не забудете, це я знаю. А тепер я відійду в бік, дивіться, і залишу вас із дімом. Це ви теж запам'ятаєте, га, докторе? Мовивши це, він одійшов трохи назад, щоб не чути нашої розмови, сів на пеньок і почав насвистувати. Він поглядав то на мене і лікаря, то на своїх буйних товаришів, які, валяючись на піску, розпалювали багаття, то на будинок, з якого вони виносили свинину та хліб для сніданку. Отже, Джим, сумно сказав лікар, такі твої справи, що посіяв, те й пожнеш мій хлопчику. Та в мене сили не вистачає докоряти тобі. Одне тільки скажу коли б капітан Смолет був здоровий, ти не насмілився б утекти, але він лежав поранений і не міг завадити тобі. їй Богу, ти вчинив нечесно. Визнаю, що тут я почав схлипувати. Докторе, сказав я, прошу, не лайте мене. Я сам уже десять разів себе лаяв. Життя моє висить на волосинці, і коли мене не вбили, то тільки тому, що Сільвер оборонив мене. Вірте мені, докторе, я можу умерти, але я не боюся смерті, я боюся тільки тортур. Коли вони почнуть катувати мене. Джим, перебив мене лікар і голос його затремтів. Джим, я цього не можу допустити. Перелазь швидше через паркан і тікаймо. Докторе, відповів я, адже я дав слово честі. Знаю, знаю. вигукнув він. Та що ж робити? Я візьму ганьбу на себе, хлопчику, але я не можу кинути тебе тут. Стрибай, один стрибок, і ми втечемо, як антилопи. Ні, відповів я, ви знаєте, що й ви так не зробили б ні ви, ні скваєр, ні капітан, і я теж цього не зроблю. Сільвер повірив мені, я дав йому слово, і я піду назад. Але, докторе, ви не дали мені закінчити? Коли вони почнуть катувати мене, то я можу проговоритися, де захована шхуна. Бо ж мені пощастило, хоч і з великим ризиком забрати у них шхуну. Вона тепер стоїть у північній бухті на південному березі, саме на межі припливу, її можна звідси вивести. Корабель. вигукнув лікар. Я коротко розповів йому про свої пригоди, і він мовчки вислухав мене. Тут щось дивне, сказав він, коли я закінчив. На кожному кроці ти рятуєш нам життя. І як ти можеш думати, що ми допустимо, щоб ти загинув? Це була б погана нагорода тобі, хлопчику, за все те, що ти для нас робив. Ти викрив змову, ти знайшов Бена Гана. Кращої справи ти ще ніколи не робив і не зробиш, хоч би прожив до ста років. Цей Бен Ган. Ой-ой. До речі, про Бена Гана. Сільвер. гукнув лікар. Сільвер, я хочу порадити вам, продовжив він, коли кухар знову наблизився. Не дуже поспішайте шукати скарб. Сер, я з усієї сили намагатимусь відтягти це діло, відповів Сільвер, але тепер прошу пробачення, я зможу врятувати життя собі й цьому хлопцеві, тільки шукаючи скарб. Я кажу цілковиту правду. Гаразд, Сільвер, відповів лікар, коли так, шукайте. Але я дам вам ще одну пораду бережіться криків, коли шукатимете скарби. Сер, сказав Сільвер. Ви сказали мені або надто багато, або надто мало, що вам треба, чому ви залишили блокгаус? Чому ви віддали мені карту? Цього я не знав і не знаю. А тим часом я сліпо виконував ваші накази, хоч ви нічого не обіцяли. А тепер якісь нові таємниці. Якщо ви не хочете прямо сказати мені, що ви маєте на увазі, то так і кажіть. Але тоді мені доведеться випустити кермо. Ні, задумливо промовив лікар, я не маю права сказати вам більше, це не моя таємниця, Сільвер. Інакше даю вам слово, я б усе вам розповів, але скажу вам навіть трохи більше, ніж маю на те право. Щоправда, за це мені попаде від капітана, але слухайте, я дам вам маленьку надію, Сільвер, якщо ми обидва виберемося з цієї вовчої ями. Я докладу всіх зусиль, щоб урятувати вас від шибениці. Обличчя Сільвера засяяло. Сер, навіть рідна мати не могла б мене втішити краще за вас. вигукнув він. Це перше, що я можу вам сказати, додав лікар. І друге тримайте хлопчика біля себе, а коли вам потрібна буде підмога, кличте мене. Я спробую виручити вас і тоді побачите, що я не кидаю слів на вітер. Бувай, Джим!» Лікар Лівсі потиснув мені руку через частокіл, кивнув головою Сільверові і швидко пішов у ліс. Розділ 31. Шукання СКАРБІВ. Вказівна стрілка Флінта. Джим звернувся до мене Сільвер, коли ми лишилися самі. Я врятував тобі життя, а ти мені. Цього я не забуду. Я бачив, як лікар підмовляв тебе втекти. Краєчком ока, але бачив. І бачив я, як ти відмовився, Джим, хоч мені не було чутно слів, цього я теж не забуду. Сьогодні, вперше, після недалої атаки на фортецю, побачив я промінь надії, і це тільки завдяки тобі. А тепер, Джим, ми підемо шукати скарб, як то кажуть, заплющеними очима, і мені це не подобається. Але ми з тобою триматимемося разом, пліч опліч. І врятуємо свої шиї, незважаючи на всі примхи долі. Один з піратів гукнув нам від багаття, що сніданок уже готовий. Ми всі посідали на піску біля вогню і почали закушувати сухарями та смаженою свининою. Пірати розвели величезне багаття, на якому можна було б засмажити цілого бика. Вогонь так палахкотів, що до нього підходили тільки з навітряного боку, та й то дуже обережно. Так само марнотратно розкидали пірати й провізію. Вони насмажили свинини втроє більше, ніж було потрібно, а один з них, регочучи, кинув залишки сніданку в вогонь, який затріскотів ще дужче від такого незвичайного палива. Ніколи в своєму житті я не бачив людей, які були б більш недбалі і які так зневажали б завтрашній день. Все вони робили, абияк, знищували запаси, куняли на варті, і, незважаючи на спалахи відчайдушної сміливості, не були здатні ні на які довгі воєнні дії. Навіть Сільвер, який снідав, сидячи окремо з капітаном Флінтом на плечі, жодним словом не докорив їм за марнотратство. Це найбільше вразило мене, бо я знав, який він обережний і завбачливий чоловік. Ех, братки, сказав він, щастя ваше, що барбекю думає за вас своєю головою. Я таки домігся, чого захотів. Звичайно ж, корабель у них, де саме вони сховали його, я ще не знаю. Але як тільки ми викопаємо скарби, ми обнишпоримо весь острів і знову захопимо шхуну. У нас, братки, є шлюбки, і в цьому наша перевага. Отак промовляв він, набиваючи собі рот смажною грудинкою. Він вселяв їм надію, він поновлював свій похитаний авторитет, підбадьорюючи водночас, як мені здалося, і самого себе. А наш заручник, вів він далі, мав сьогодні останню свою розмову з друзями. З його розмов я довідався про все, про що мені треба було знати, і спасибі йому за це. Та більше він нам уже не потрібен. Я поведу його на шворці, коли ми підемо шукати скарби. Ми ще зберігатимемо його на деякий час, про всяк випадок. Але як тільки ми відшукаємо скарб та корабель і вийдемо в море всією веселою компанією, о тоді ми таки побалакаємо з містером Гокінсом як слід. І подякуємо йому за все, що він для нас робив. Не дивно, що пірати тепер повеселішали. Зате я відчув себе дуже погано якщо новий план Сільвера здійсниться, то, безперечно, цей зрадливий чоловік не вагатиметься ні хвилини. Він веде гру на два фронти. І, безперечно, обере волю та багатство пірата, а не обіцяний порятунок від шибениці, на що він тільки міг розраховувати, переходячи на наш бік. Та навіть коли обставини змусять Сільвера виконати слово, що його він дав Лік в лівсі, мені все одно загрожує смертельна небезпека. Якщо пірати викриють зраду Сільвера, то як зможемо ми вдвох, він каліка і я, хлопчак, захищати своє життя проти п'яти здоровенних і озвірілих моряків? Додайте до цих подвійних побоювань ще й те, що мене непокоїла дивна і таємнича поведінка моїх друзів чому вони залишили блокгаус? Чому вони віддали карту, що означає таємнича пересторога лікаря Сільверові? бережіться криків, коли шукатимете скарби? Ви охоче повірите, що після всього цього мені аж ніяк не хотілося снідати, і я з поганим настроєм поплентався за своїми тюремниками шукати скарби. Дивним видовищем були б ми, коли б хтось міг спостерігати нас, усі в засмальцьованих матроських куртках, усі крім мене, озброєні до зубів. У Сільвера висіли аж дві рушниці. Одна на спині, друга на грудях. Крім того, він заткнув за пояс кортик і засунув у кишені два пістолети. Завершуючи все на плечі у нього, врочисто сидів капітан Флінт, який без кінця вигукував всякі морські приповістки. Мене прив'язали шворкою, кінці якої Сільвер тримав то у вільній руці, то у міцних зубах. Слово честі, мене вели, мов прирученого ведмедя. Усі пірати щось тягнули, одні несли лопати й ломи. Саме їх у першу чергу вивантажили вони з іспаньоли, другі солонину й горілку на обід. Вся провізія, як я помітив, була з наших припасів. Очевидно, Сільвер учора сказав правду, що коли б він не уклав угоду з лікарем, то піратам, які втратили корабель, довелося б пити саму воду та їсти дичину, яку пощастило підстрелити. Але навряд чи вода припала б їм до смаку. Крім того, моряки здебільшого погані мисливці. Та коли в них було так мало харчів, то навряд чи було в них багато пороху. Отак споряджені, ми всі, навіть і поранений у голову пірат, якому слід було б лишатися в холодку, вирушили один за одним до бухти, де нас чекали дві шлюпки. Навіть і шлюпки мали на собі сліди недбалого поводження піратів. Обидві шлюпки були в гряздюці, а на одній поламана лавка. Пірати вирішили взяти з собою для певності обидві шлюпки, і ми, розділившись на дві партії, Посідали у шлюпки і відчалили від берега. У дорозі почалися суперечки про карту. Чорний хрестик на ній був занадто великий і не міг точно означати місце. Пояснення на її звороті теж були не дуже виразні. Написано там було, якщо пригадує читач таке: високе дерево на плечі підзорної труби, напрямок на північ, от північ, північ, сходу, острів скелета, схід, південь, схід і на схід 10 футів. Отже, високе дерево правило за вихідну точку. Прямо перед нами бухту замикало плоскогір'я у 200-300 футів заввишки, що на півночі з'єднувалося з південним схилом підзорної труби, а на півдні переходило у скелясту вершину, що мала назву бізань щогли. На плоскогір'ї росли і високі, і низькі сосни. Подекуди здіймалися окремі сосни велетні, що були вищі на 40-50 футів за своїх сусідок. Яке саме з цих дерев позначив Флінт на карті, можна було визначити тільки на місці з допомогою компаса. Та, незважаючи на це, кожен пірат одразу ж обрав собі якесь дерево на свій смак і твердив, що це саме і є високе дерево Флінта, тільки довгий Джон знизував плечима і радив їм почекати, поки вони приїдуть на місце. За вказівками Сільвера ми зберігали сили і не дуже налягали на весла, щоб не втомитися перечасно. Після досить довгого плавання ми причалили в гирлі другої річки, що притікала по лісистому з підзорної труби, звідти, повернувши трохи ліворуч, ми почали сходити на плато. Спочатку нам довелося поволі пробиратися в густих заростях і йти по багнистому ґрунту, але мало помалу гора ставала крутішою, ми почали йти по камінню серед високої і вже не такої густої рослинності. Ми наближалися до найкращої частини острова. Замість трави по землі слався запашний дрік і чагарник з розпуклими квітами. Серед зелених заростей мускатного горіха подекуди височіли червонуваті стовбури величезних сосен. Запах хвої і мускату змішувався з ароматом квітів. Свіже повітря діяло на нас, незважаючи на полуденну спеку, бадьорою прохолодою. Загін розбійників розсипався віялом у різні боки і, пробираючись крізь хащі, Весело перегукувався. Сільвер йшов посередині, трохи відставши від інших. Він дуже втомився, підіймаючись на вкритий гравієм у кіз. Я йшов за ним, прив'язаний на шворці, і не раз доводилось мені подавати йому руку і підтримувати його, коли він спотикався. Отак пройшли ми щось із півмилі і вже піднялися на вершину плато, коли раптом ліворуч пролунав зляканий крик пірата. Він кричав знову і знову, і всі побігли до нього. Не може бути, щоб він знайшов скарб, сказав старий Морган, пробігаючи повз нас. Ми ж ще не дійшли до того дерева. І справді, прийшовши піратові на підмогу, ми побачили, що йдеться зовсім не про скарб. Біля підніжжя великої сосни лежав скелет людини. Видкі трави оплели його густою сіткою, зрушивши з місця деякі дрібні кістки. Подекуди на ньому збереглися рештки зотлілого одягу. Я певен, що не було серед нас такого, в кого б мурашки не попивзли по спині. Це моряк, сказав Джон Мері, який був сміливіший за інших, і, підійшовши до скелета, почав оглядати залишки одягу. Принаймні на ньому було добре морське сукно. Звичайно, моряк, сказав Сільвер. Гадаю, що ти не сподівався знайти тут єпископа. Але от лежить він якось дивно, вам це не здається? І справді, скелет лежав у неприродній позі. Не знаю вже чому, може, це зробили птахи, які дзьобали його, або ж рослини, що оповили труп, але він лежав на витяжку, прямий, мов стріла. Ноги його вказували в один бік, а руки, піднесені над головою, як у плавця, що готується стрибнути, в інший. Еге, я вже дещо зрозумів своєю старою довбешкою, сказав Сільвер. Це компас. Так, так. А он і вершина острова скелета випинається, мов зуб. «Перевірте-но за компасом, куди показує цей мрець. Перевірили. Скалет справді показував на острів скалета, а компас підтвердив напрямок схід, південь, схід і на схід. Так я й думав. вигукнув кухар. Це вказівна стрілка. Значить, отам полярна зоря, а отам веселі долари. Клянуся громом у мене все холоне, коли я згадаю Флінта. Це один з його веселих жартів. Помилки не може бути. Їх було шестеро, а він один, і він згубив їх усіх, а потім з одного мерця змайстрував собі компас. Довгі кості на черепі руде волосся. Еге, е, та це ж Алардайс, щоб мені провалитися. Пригадуєш, Алардайся, Том Морган. Ще пак, відповів Морган, як не пам'ятати? Він мені гроші був винен, та ще й забрав мій ніж, коли їхав на острів. Отже, ніж повинен бути десь тут, промовив інший розбійник. Флінт не такий був чоловік, щоб шпорити по кишенях моряка, а птахам, ніж, то й ні до чого. «Хай йому чорт, це правильно. вигукнув Сільвер. Проте тут нічого немає, сказав Мері, уважно оглядаючи землю. Жодного міндяка навіть табакерки немає. Щось це мені здається дивним. Так, справді дивно, погодився Сільвер. І мені це не подобається. От бодай йому. Знаєте, братки, коли б Флінт був живий, погано нам довелося б. Їх було шестеро, нас теж шестеро, і ось від них лишилися самі тільки кістки. Ні, він помер. Я його власними очима бачив мертвого, сказав Морган. кіллі привів мене. Флінт лежав з мідяками на очах. Мертвий то він мертвий. Сказав Пірат з пов'язкою на голові, «То якщо кому й бродити по землі після смерті, то це, звичайно, флінту, до того ж важко він помирав, цей флінт. «А то ж, помирав він кепсько, погодився другий. То лаявся, то вимагав рому, то ревів свою улюблену пісню, п'ятнадцять хлопців на скрині мерця. Правду кажучи, не дуже я люблю цю пісню від тих часів. Було дуже жарко. А повітря спокійне, спокійне, і я ясно чув слова цієї пісні, що зливалися з передсмертним хрипінням Флінта. Рушай, рушай, сказав Сільвер. Годі базікати. Він помер і тепер уже не встане, це точно. Та й привиди блукають тільки ночами, а нині день. Облишмо розмови про покійника, на нас чекають дублони. Ми рушили далі. Але хоч сонце світило яскраво, пірати вже не розбігалися і не перегукувалися голосно, як раніше. Вони трималися купкою і розмовляли майже пошепки. Такий жах нагнав на них мертвий моряк. Розділ 32. Шукання скарбів. Голос серед дерев почасти під впливом поганого настрою, а почасти для того, щоб дати відпочинок Сільврові і хворим піратам. Наш загін зробив привал, як тільки ми піднялися на вершину плато. Плато було трохи схилене на схід, і з того місця, де ми сиділи, відкривалися краєвиди в обидва боки. Попереду, за верхівками дерев, було видно лісистий мис, оточений піною прибою. Позаду лежали протока і острів скелета, за якого за мисом і низьким східним берегом було видно відкрите море. Просто перед нами піднімалася підзорна труба, наїжачена соснами і перекраяна темними проваллями. Тише порушували тільки віддалений гуркіт прибою та дзижчання нечисленних комах. Жодної людини навколо, жодного вітрила на морі. Величка краєвиду збільшувала почуття самотності. Сільвер, сидячи на землі, вимірював щось за компасом. Отут три високих дерева, сказав він. І всі вони на прямій лінії від острова Скелета, плече підзорної труби, гадаю, отам. Тепер і дитина змогла б знайти скарб. По-моєму, краще спочатку пообідати. Мені щось не дуже хочеться їсти, пробурмотів Морган. Згадав про флінта так апетит геть пропав. Дякую своїй зорі, синку, що флінт помер, сказав Сільвер. Ну й пика ж у нього була, як у диявола. Вигукнув, здригаючись, третій пірат. Зовсім синя. Це відрому, додав Мері. Синя, ще б не бути синьою. Відрому посинієш, це точно сказано. Відтоді, як вони знайшли і згадали про Флінта, пірати розмовляли майже пошепки, їхні голоси не порушували лісової тиші, і раптом за дерев перед нами чийсь тонкий, високий, тремтячий голос заспівав так добре знайому пісню. П'ятнадцять хлопців на скрині мерця. Йо! ого! Ще й пляшечка рому. Ніколи я не бачив, щоб люди так лякались, як злякались цього разу пірати. Обличчя їхні аж позеленіли. Хто схопився на ноги? Хто судомно оп'явся руками в товаришів? Морган з переляку впав на землю і поповз. Це флінт, закричав мері. Пісня увірвалася так само несподівано, як і почалася, начебто хтось затулив співакові рот. У ясному сонячному повітрі, серед зелених дерев, далекий спів здавався мені досить приємним і мелодійним, тим дивнішим був для мене переляк моїх супутників. Ходімо. сказав Сільвер, ледве ворушачи сірими, як попіл губами. Нічого страшного, тримайтеся. Звичайно, все це досить чудно. І я не знаю, хто там із нас глузує, але я певен, що то не мрець, а жива людина. Кажучи це, він трохи підбадьорився, і обличчя його знову почервоніло. Та й усі пірати під впливом його слів теж ніби почали заспокоюватись. Але здалеку знову почувся той самий голос, тільки тепер він не співав, а кричав, і його крик прокотився тихою луною в розколинах підзорної труби. Дарбі макгроу, голосив він, і в цьому голосінні вчувалися сльози. Дарбі МакГроу! Дарбі МакГроу!» знову і знову повторював він, а потім, вигукнувши лайку, завив: Дарбі, подай мені рому! Пірати остовпіли, вирячивши очі. Голос давно завмер, а вони все ще стояли і мовчки переглядалися. Все ясно. Прошепотів один Треба тікати. Це були його останні слова, простогнав Морган. Його останні слова перед смертю. Дік витяг свою біблію і заходився молитися. Перш ніж вирушити в море і стати піратом, Дік виховувався в побожній родині. Тільки сільвер витримав, зуби його цокотіли з переляку, але він ще не здався. Ніхто на цьому острові ніколи й не чув про дарбі. Пробурмотів він розгублено. Ніхто крім нас. Потім він опанував себе і крикнув Братки, я прийшов сюди викопати скарб, і ні людина, ні диявол не зможе перешкодити мені. Я не боявся Флінта живого, і хай йому чорт не злякаюся його й мертвого. Сімсот тисяч фунтів стерлінгів лежать за якісь чверть милі од нас. Хіба ж коли-небудь джентльмен долі повернеться кормою до такого багатства, злякавшись старого п'яниці з синьою пикою, то ще до того ж і мертвого. Але ці слова щось не дуже підбадьорили його супутників. Пірати навіть ще більше злякалися цих непоштивих виразів на адресу привида. «Оближся, Джон, сказав Мері, краще не ображай привида. А інші були такі налякані, що не могли промовити й слова. Вони охоче втекли б звідси, та для цього їм не вистачало мужності. Страх примушував їх тулитися до Джона Сільвера, у якого вони мовби благали захисту, а Сільвер справді уже подолав свій страх. Привид, можливо, це й привид, сказав він, але одна річ для мене не зрозуміла ми чули луну, але ніхто ніколи не бачив привида з тінню. Так звідки ж могла з'явитися луна, хотів би я знати. Тут щось не так, безперечно. Цей довід здався мені досить слабким, але ніколи не можна сказати, що саме впливає найбільше на забобонну людину. На моє здивування, Джордж Мері відчув велике полегшення. Правильно, так воно і є, сказав він. Ну й голова ж у тебе на плечах, Джон. Підтягніться хлоп'ята. Ми просто взяли неправильний курс. Якщо подумати, то голос цей нагадує голос Флінта. Не суперечу, але все таки не так, щоб дуже. Він більше скидається ще на чийсь голос на голос? Клянусь дияволом, це голос Бена Гана. проривів Сільвер. Правильно. крикнув Морган, підводячись із землі і стаючи на коліна. Це був голос Бена Гана. То хіба це велика різниця? запитав Дік. Бенган теж помер, як і Флінт. Інші на це тільки зареготали. Та хто ж зважає на Бена Гана? крикнув Мері. Живий він чи мертвий? Хто ж його боїться? Дивно було бачити, як швидко отямилися ці люди. На їхніх обличчях знову з'явився рум'янець. За кілька хвилин вони вже розмовляли, ніби нічого й не було, і тільки зрідка прислухалися. Не почувши нічого підозрілого, вони зовсім заспокоїлись і, закинувши інструменти на плечі, рушили далі. Мері йшов попереду, перевіряючи за компасом Сільвера напрям на острів скелета. Він сказав правду ніхто не боявся Бена Гана. ні живого, ні мертвого. Тільки Дік усе ще тримав свою біблію і боязко оглядався, та ніхто не співчував йому, а Сільвер навіть глузував з його побоювань. Я ж казав тобі, сміявся він, казав, що ти попсував собі біблію. Коли на ній не можна навіть клястися, то що ж, по твоєму, дасть за неї привид? І він, зупинившись на хвилину, спершись на милицю, гляснув пальцями перед самим носом Діка. Але Дік не міг заспокоїтися, скоро мені стало ясно, що хлопець не здужає. Спека, втома і тривога прискорили приступ пропасниці, що її пророкував лікарівці. Ми йшли тепер відкритим місцем, шлях наш лежав униз, бо, як я вже казав, плато схилялося на захід. Сосни, великі й малі росли тут рідко. І навіть у гащах мускатного горіха та азалій раз по раз відкривалися широкі, осяяні сонцем галявини. Пробираючись на північний захід, ми наближалися до плеча підзорної труби. Унизу під нами було видно широку західну бухту, де так недавно мене кидало й кружляло у човнику. Ми дійшли до першого великого дерева, але компас показав, що це було не те дерево, яке потрібне нам. Те саме сталося і з другою сосною. Третя здіймалася над заростями майже на 200 футів, велетень рослинного світу з червоним стовбуром і завтовшки у кілька обхватів. Під її широкою тінню міг би розміститися цілий загін. Цю сосну можна було бачити далеко з моря, із заходу, і зі сходу, і, мабуть, саме тому Флінт позначив її на карті як морехідний знак. Але велич цього дерева мало вплинула на моїх супутників. Їх більше непокоїла думка, що десь поблизу в його тіні зариті 700 тисяч фунтів стерлінгів. Думаючи про гроші, вони геть забули про страх, очі їхні палали, рухи стали поспішними й нервовими. Всі вони думали тепер тільки про цей скарб, про марнотрацьке і веселе життя, що чекало кожного з них. Сільвар, підстрибуючи, шкутильгав на своїй милиці, ніздрі його роздималися й тремтіли. Він лаявся, мов божевільний, коли мухи сідали на його спітніле гаряче обличчя. Він люто смикав за мотузок, яким я був прив'язаний до нього, і з ненавистю поглядав на мене. Сільвер уже не приховував своїх почуттів, і я читав його думки. Золото було близько, і про все інше він забув він забув про свою обіцянку і про лікареве застереження. Він безсумнівно хотів викопати скарб. У темряві ночі знайти й захопити іспаньолу, перерізати горлянку кожній чесній людині на цьому острові, і відплисти в океан з вантажем злочинців і багатств. Схвильований цими тривожними думками, я ледве встигав бігти за шукачами скарбу. Раз у раз я спотикався, і тоді сільвер смикав за мотузку і лаявся, кидаючи на мене вбивчі погляди. Дік плентався позаду всіх, і його била пропасниця, і він бурмотів молитви та лайку. Перед моїми очима мимоволі поставали страшні сцени, що колись відбувалися на цьому плато. розбійник з посинілим обличчям, той, що вмер у саванні, співаючи і лаючись, вимагав рому, зарізав тут власними руками своїх товаришів. Ці зарості, такі мирні тепер, тоді були сповнені передсмертними зойками, і мені здавалося, що я чую їхній відгомін. Ми вийшли з заростей. Гей, братки, за мною. крикнув Мері, і ті, що йшли попереду, побігли. Раптом за якихось десять ярдів пірати зупинилися. Вони щось закричали. Сільвер стрибав на своїй милиці, наче скажений. За якусь мить ми теж зупинилися, мов у укопані. Перед нами була велика яма, викопана, очевидно, давно, бо краї її обсипались, а на дні росла трава. Там лежала поламана кирка і кілька дощок від ящиків. На одній з цих дощок я побачив випалений розпеченим залізом напис МОРЖ. Назву корабля Флінта. Все було ясно. Хтось знайшов і забрав скарб. Сімсот тисяч фунтів стерлінгів зникли. Розділ 33. Падіння ватажка Чи бачив світ, коли таке розчарування. Шестеро піратів стояли, як громом побиті. Сільвер отямився перший. Всі його помисли, мов коні на перегонах, мчали до цього скарбу, і от за якусь мить все загинуло. Але він швидко опанував себе і змінив план своїх дій раніше, ніж інші встигли зрозуміти, яка з ними стала біда. Джім, прошепотів він, візьми оце і будь на поготові». І він дав мені двоствольний пістолет. Водночас він почав спокійно посуватися на північ і за кілька кроків перейшов на другий бік ями, яка тепер відокремлювала нас від решти піратів. Потім глянув на мене і кивнув головою, ніби кажучи погані справи. Я і сам був такої думки. Сільвер дивився на мене тепер приязно мене так обурило його зради, що я не втримався і прошепотів йому. «Ви Ще раз перейшли на інший бік. Та він не встиг мені нічого відповісти. Пірати, лаючись і вигукуючи, почали стрибати в яму і нишпорити в ній, розкидаючи дошки. Морган знайшов одну золоту монету. Він взяв її в руки, лаючись на всі заставки. Ця монета в дві гінеї кілька секунд переходила з рук в руки. «Дві гінеї!» – проривів мері, простягаючи монету Сільверові. Так оце твої сімсот тисяч фунтів. Ти, здається, майстер укладати вигідні угоди. Тепер ти бачиш, що виходить з твоїх угод, дерев'яна твоя голова. Реййте, рейте ще хлоп'ята. Холодно і насмішкувато проказав Сільвер. Ви ще там знайдете кілька земляних горіхів, які так полюбляють свині. Кілька горіхів. несамовито заверещав мері. Братки, ви чули, що він сказав? Кажу ж вам, він усе знав раніше. Гляньте йому в обличчя, там усе написано. Ех, мері, промовив Сільвер, знову ти пнешся в капітане. Ти, я бачу упертий хлопець. Та цього разу всі пірати стояли за мері. Вони почали вилазити з ями, люто поглядаючи на нас. А втім, на наше щастя, всі вони вилізли на протилежному боці. Отак і стояли ми двоє на одному боці, п'ятеро на другому, розділені ямою. Ніхто не наважувався завдати першого удару. Сільвер стояв нерухомо, він пильно стежив за піратами, спираючись на свою милицю. Вигляд у нього був спокійний, безперечно, він був хоробра людина. Нарешті Мері вирішив, що промова допоможе справі. Братки, сказав він, дивіться, адже їх тільки двоє. Один старий каліка, який привів нас сюди на загибель, а другий перелякане щеня, у якого я давно хочу вирізати серце. А тепер, братки, він підвів руку, готуючись почати напад. Але саме тут бах-бах-бах! Три мушкетні постріли гримнули з хащі. Мері упав головою вниз у яму. Пірат, забинтованою головою закрутився, мов дзига, і теж упав, розтягнувшись поруч із ним. Решта троє щодуху кинули стікати. Тієї ж миті довгий Джон вистрелив з обох стволів свого пістолета в мері, який намагався підвестися. Помираючи, мері глянув своєму вбивці в очі. Джордж, сказав Сільвер, тепер ми, здається, поквиталися. В заростях мускатного горіха ми побачили лікаря, Бена Гана і Грея. Вони бігли до нас, мушкети їхні диміли. Вперед. крикнув лікар, поспішайте, хлоп'ята, треба відрізати їм шлях до човнів. І ми побігли, не розбираючи шляху, пробираючись крізь кущі. Сільвер намагався не відставати від нас. Він так працював своєю милицею, що, за словами лікаря, і здорова людина не витримала б такої роботи. Здавалося, що груди довгого Джона ось ось розірвуться від напруги, але все-таки він відстав від нас на ярдів тридцять, коли ми добігли до окосу. Докторе! кричав він, та гляньте ж, нема чого поспішати! Справді поспішати було нікуди. Троє піратів, які лишилися живі, бігли далеко від нас у напрямі горба бізань щогла. Отже, ми вже відрізали їм шлях до човнів і могли тепер перепочити. Довгий Джон, витираючи піц обличчя, Повільно підступив до нас. Дуже вдячний вам, докторе, сказав він. Ви саме вчасно приспіли, щоб врятувати мене і Гокінса. А, то це ти Бенган», – додав він. Ти я бачу молодчина. Так, це я, Бенган», – відповів острів'янин, вигинаючись перед Сільвером, наче в угор. А ви, додав він, помовчавши, як ви себе почуваєте, містере Сільвер? Здається, непогано. Бен бен. пробурмотів Сільвер. Подумати тільки, яку штуку ти мені утнув. Лікар послав грея покирку, яку кинули пірати втікачі. Поки ми йшли повагом униз до шлюпок, лікар коротко розповів мені, що сталося за час моєї відсутності. Сільвер жадібно прислухався до кожного слова. Бен Ган, напівбожевільний острів'янин, був головним героєм у всій цій історії. Під час своїх блукань по острову Бен знайшов скелет, а потім і скарб. Це він почистив кишені скелета і викопав гроші. Це його ручку від кирки ми бачили дні ями. На своїх плечах він помало переніс усе золото з під високої сосни в печеру на горбі, в північно-східній частині острова, де й заховав його в безпечному місці за два місяці до прибуття іспаньоли. Лікар довідався про все це від нього самого при першій же зустрічі в день атаки на блокгаус. Побачивши на другий день, що шхуна зникла з бухти, лікар пішов до Сільвера, віддав йому непотрібну тепер карту, віддав йому всі продовольчі запаси, бо у бена Гана в печері було вдосталь солонини з козячого м'яса. Лікар віддав Сільверові все, щоб мої друзі могли спокійно перейти з блокгауза на вершину горба, де їм не загрожувала малярія і де вони могли оберігати скарби. Що ж до тебе, Джим, сказав лікар. То мені було дуже боляче за тебе, але я насамперед мав піклуватися про тих, хто виконував свій обов'язок, а ти не був серед них, і в цьому ти сам був винен. Але того ранку, коли він побачив мене в полоні у піратів, він зрозумів, яка небезпека загрожує мені, коли пірати побачать, що скарб зник. Тому лікар поспішно прийшов до печери, взяв з собою грея і Бенагана, залишив сквайра охороняти пораненого капітана і попростував до великої сосни. Побачивши в дорозі, що ми йдемо далеко попереду, він надіслав нам на вздогін Бена Гана, який умів швидко бігати. Бенс промігся добре налякати забобонних піратів, а за цей час лікар і грей устигли зробити засідку біля ями до нашого прибуття. Ах. сказав Сільвер, моє щастя, що зі мною був Гокінс. Небудь його, ви дозволили б розірвати старого Джона на шматки і навіть оком не змигнули б. А вже ж! — Весело відповів лікар Лівсі. Тим часом ми дійшли до шлюпок. Одну з них лікар одразу розбив киркою, щоб вона не дісталась розбійникам, а на другій ми попливли навколо острова до північної бухти. Плисти довелося миль вісім-дев'ять. Сільвер, хоч мало не вмирав від утоми, сів на весла, як і всі ми. Незабаром ми вийшли з протоки у відкрите море. На морі був штиль. Ми обігнули південно-східний виступ острова. Той самий, де чотири дні тому тягли на буксирі іспаньолу. Пропливаючи мимо двоголової гори, ми побачили вхід у печеру Бенна Гана, а біля неї чоловіка, який стояв, спершись на мушкет. То був сквайр. Усі ми помахали йому хустинками і тричі прокричали Ура! причому Сільвер кричав голосніше за всіх. Проїхавши ще три милі, ми увійшли в північну бухту і побачили іспаньолу. Приплив зняв її з мілини і тепер вона погойдувалась на воді. Коли б вітер був міцніший або течія швидша, то нам уже ніколи б не довелося побачити її. Корабель або вийшов би за течією відкрите море, або розбився б об берег. Але, на щастя, корабель наш був цілий, коли не зважати на роздертий грот. Ми спільними зусиллями спустили у воду запасний якір і відшалили на шлюпці до п'яної бухти, найближчого пункту від скарбу Бена Гана. Потім грей один повернувся в човні на іспаньолу вартувати там уночі. Від берега до входу в печеру підійматися було неважко. Там нас зустрів скваєр. Зі мною він поводився дуже люб'язно й привітно, але ні слова не сказав про мою втечу ні поганого, ні доброго. Проте, коли Сільвер ввічливо віддав йому честь, він спалахнув гнівом. Джон Сільвер, сказав він, ви жахливий негідник і самозванець. Мене умовили не переслідувати вас, сер. Гаразд, я цього не робитиму. Але мерці, сер, висять у вас на шиї, мов величезні жорна. Щиро дякую, сер, відповів довгий Джон, знову віддаючи йому честь. Після цього ми всі увійшли в печеру. Це було досить просторе приміщення, повне свіжого повітря. З під землі пробивалося джерело з кришталево чистою водою і впадало в маленьке озерце, заросле густою папоротю. Долівка була піщана. Перед великим вогнищем лежав капітан Смолет, а в далекому, погано освітленому кутку печери я помітив великі купи монет і злитків золота. То були скарби Флінта, ті самі скарби, заради яких ми зробили таку далеку і важку подорож, заради яких загинули 17 чоловік з екіпажу іспаньоли, а скільки крові й страждань коштувало зібрати ці скарби скільки добрих кораблів пішло на дно, скільки хоробрих людей прийшло зав'язаними очима по дошці, скільки було випалів гармат, скільки ганьби, брехні, жорстокості. Цього, мабуть, ніхто з живих не міг би сказати. Але було ще троє на цьому острові сільвер, старий Морган і Банган, і кожен з них брав участь у цих страшних злочинах, і кожен марно сподівався тепер дістати свою частку багатства. Заходь жім, сказав капітан. Ти по-своєму, можливо, і непоганий хлопець, але даю тобі слово, що ніколи більше я не візьму тебе в море, бо ти з породи любимчиків. Робиш усе, як сам хочеш. А це ти, Джон Сільвер. Що привело тебе до нас? Повернувся до виконання своїх обов'язків, сер, відповів Сільвер. Ага, промовив капітан. І більше не додав ні звуку. Чудову вечерю мав я того вечора. Усі друзі були зі мною. Якою смачною здавалася мені козлятина Бена Гана, яку ми запивали старим вином, узятим з іспаньоли. Я певний, що ніколи не було веселіших і щасливіших людей, ніж ми. Сільвер сидів позаду всіх, далі від світла вогнища, але їв з апетитом, весело реготав разом з усіма і швидко схоплювався з місця, коли щось треба було подати. Одне слово, це знову був той самий запопадливий вічливий кухар, яким він прийшов на іспаньолу на початку нашої подорожі. Розділ 34-й. Останній. Наступного дня зранку ми заходилися працювати. До берега було не менше милі. Треба було перетягти туди все наше золото і перевести його шлюпкою на іспаньолу. Важка робота для стількох людей. Нас мало турбували три пірати, які десь блукали на острові, бо ми гадали, що надовго відбили у них бажання до нападів. Але на всяк випадок ми лишили одного вартового на вершині горба. Працювали ми не покладаючи рук. Бен Ган і Грей возили у човні золото на корабель, а решта зносили його на берег. Золото дуже важкий метал, два золотих злитки ми зв'язували докупи мотузком і завдавали один одному на плечі. Більше двох злитків один чоловік не міг піднести. Мене, зважаючи на мої слабкі сили, лишили в печері і веліли насипати гроші в мішки з під сухарів. Як і в скрині Білі Бонса, тут були найрізноманітніші монети, але зрозуміло, їх було куди більше. Я з великою цікавістю розбирав їх: монети англійські, французькі, іспанські, португальські, Джорджії, Луїдори, Дублони і Гінеї, Муадори і цехіни. Монети з зображенням всіх королів Європи за останні сто років дивні східні монети, покриті химерними візерунками, круглі монети і чотирикутні монети, монети з дірками всередині, щоб їх можна було носити замість намиста на шиї. У цій колекції були зібрані гроші всього світу. Їх було багато, як осіннього листя в лісі. Від роботи з ними у мене заболіла спина і пальці. День минав за днем, а нашій роботі не було видно кінця. Зранку, беручися до справи, ми надвечір навантажували на корабель ціле багатство, але не менше багатство чекало нас наступного ранку, і весь цей час ми нічого не чули про трьох бунтівників, які лишилися на острові. Нарешті, якщо не помиляюсь, на третій вечір, коли ми з лікарем удвох гуляли на горбі, знизу, з непроглядної пітьми. Вітер доніс до нас, чи то крики, чи то спів. Проте це було так далеко, що ми ледве вловили звуки. «Змилося небо над нами, сказав лікар, то бунтівники. Ще й сер», – почув я за спиною голос Сільвера. Сільвер, треба сказати, користався тепер повною волею, і хоч ми зневажали його, він тримався з нами невимушено, як привілейований і дружелюбний слуга. Він ніби не помічав загальної зневаги до себе. І намагався бути всім у пригоді. Але поводилися всі з ним, наче з собакою, всі крім Бена Гана, який усе ще боявся свого колишнього квартирмейстра, і крім мене, бо я почував до нього деяку вдячність за своє врятування, хоча не міг забути його зради під час шукання скарбу. Тому не дивно, що лікар досить різко відповів йому А може, вони хворі і марять? Правильно, сер, відказав Сільвер. Та вам і мені це зовсім байдуже. Навряд чи ви сподіваєтесь, щоб я вважав вас за гуманного чоловіка, відповів лікар, посміхаючись, тому мої почуття можуть здивувати вас, містер Сільвер. Але коли б я справді був певний, що всі вони хворі, поки що я переконаний, що одного з них в усякому разі трусить пропасниця, то я негайно залишив би цей табір і, ризикуючи своїм життям, пішов би до них на допомогу. Прошу пробачення, сер, але ви зробили б дуже велику помилку, заперечив Сільвер. Ви згубили б своє дорогоцінне життя тільки й усього. Я тепер на вашому боці і тілом, і душею, і не хотів би, щоб наш загін втратив таку людину, як ви. Я не забуваю, чим я зобов'язаний вам. Але отій людці на болоті вони не можуть додержати свого слова, ні, навіть коли б захотіли. Я вам більше скажу. Вони взагалі не можуть вірити слову честі. «А тож», – сказав лікар, зате ви можете додержати свого слова. Ми вже переконалися в цьому недавно. Це були майже останні відомості, які ми мали про трьох піратів, тільки ще раз почули ми далекий постріл з рушниці і вирішили, що пірати полюють. На нараді ухвалили залишити їх на острові. Бен Ган страшенно зрадів такому рішенню. Грей також його схвалив. Ми залишили для них добрі запаси пороху й куль, багато солоної козлятини, трохи ліків і ще деякі потрібні речі інструмент, одяг, полотно, сажнів два каната і з наполягання лікаря чимало тютюну. Більше нам нічого було робити на острові. Корабель був завантажений і золотом, і прісною водою, і солониною на випадок довгої подорожі або якоїсь катастрофи. Нарешті одного чудового ранку ми знялися з якоря. І вийшли з північної бухти під тим самим прапором, що його капітан колись підняв над Блокгаузом, і під яким ми оборонялись від піратів. Троє бунтівників, очевидно, стежили за нами значно уважніше, ніж ми гадали. Коли ми виходили з протоки і підпливли до південного мису, то побачили всіх трьох вони стояли навколішках на піску і благаюче простягали до нас руки. Нам тяжко було кидати їх на безлюдному острові, але іншого виходу ми не мали. Хто його знає, чи не збунтуються вони знову, якщо ми візьмемо їх на корабель? Та й жорстоко вести людей, яких там чекає шибениця. Лікар крикнув їм, де сховані припаси, але вони все ще благали нас змилуватися і не прирікати їх на смерть у цьому жахливому місці. Нарешті, побачивши, що корабель не змінює курсу і поволі віддаляється, один з піратів схопився на ноги, хрипло скрикнув, схопив свій мушкет і вистрілив. Куля свиснула над головою сільвера і пробила грут. Після цього ми стали обережніші і більше не висовувалися за бортом, та незабаром і пірати, і мис зникли з обрію. У півдні, на мою превелику радість, я побачив, що навіть найвища скеля на острові Скарбів зникла в синьому колі моря. Нас було так мало, що працювати довелося, не покладаючи рук, тільки капітан лежав на матраці біля корми і віддавав накази. Хоч він і одужав, але все ще потребував спокою. Ми тримали курс до найближчого порту в Іспанській Америці, бо не могли ризикувати плисти до Англії без достатнього числа матросів. Нас і так уже добре погойдало в морі, і всі ми надто втомилися, поки досягли берегів Америки. Сонце вже сідало, коли ми кинули якір в мальовничій закритій гавані. Нашу шхуну негайно оточили човни з неграми, мексиканськими індійцями і метисами, які продавали фрукти та овочі. І були готові щохвилини пірнати закинутими у воду монетами. Вигляд такої безлічі веселих облич, особливо негритянських, смак тропічних фруктів і головне вогники, що почали спалахувати в місті. Все це було таке захоплююче, таке не схоже на похмурий, залитий кров'ю острів скарбів. Лікар і сквайр взяли мене з собою, і ми поїхали на берег, щоб провести там вечір. У місті ми познайомилися з капітаном англійського військового корабля, поїхали до нього на судно. І так засиділися в гостях, що тільки на світанку повернулися на іспаньолу. Бен Ган зустрів нас на палубі, тільки но ми зійшли на корабель. Він з дивовижними гримасами почав розповідати нам, що Сільвер зник. Ган сам допоміг йому втекти в човні кілька годин тому. Тепер він переконував нас, що зробив це, бажаючи врятувати нам життя, яке, мовляв, було під загрозою, поки цей одноногий диявол залишався на борту. Та це ще не все. Корабельний кухар утік не з порожніми руками. Він нишком проломив перегородку в трюмі і забрав один мішечок з монетами, вартістю, мабуть, у три чи чотири сотні гіней, щоб підтримати себе в дальших блуканнях. Мабуть, ми всі були дуже задоволені, що так дешево позбулися його. Не бажаючи бути багатослівним, скажу тільки, що ми взяли на корабель кілька нових матросів і благополучно повернулися додому. Іспаньола прибула в Брістоль саме тоді. Коли містер Блендлі збирався вже посилати за нами другий корабель, тільки п'ятеро з колишнього екіпажу нашої шхуни повернулися додому. Пий, і диявол тебе доведе до кінця. Ось пророцтво, яке повністю здійснилося по відношенню до всіх інших. А втім, іспаньола все таки була щасливіша за той корабель, про який співали пірати. Ніхто не вернувся додому гулять, а вийшло їх в море аж сімдесят п'ять. Кожен із нас одержав свою частку скарбу і розпорядився нею розумно чи по-дурному на свій розсуд. Капітан Смолад залишив морську службу. Грей не тільки зберіг гроші, але й серйозно заходився вивчати морську справу. Тепер він штурман і співвласник одного доброго корабля, одружився і має дітей. Що ж до Бена, то цей одержав свою тисячу фунтів і прогуляв їх у три тижні, або точніше у дев'ятнадцять днів. Вона двадцятий прийшов до нас же браком. Як він і побоювався, йому довелося поступити на службу до сквайра сторожем у парку. Він дуже приятелює з усіма сільськими хлопцями. А в неділі та свята чудово співає в церковному хорі. Про сільвера ми більше нічого не чули. Цей клятий одноногий моряк нарешті зник з мого життя. Очевидно, він розшукав свою чорну шкіру жінку і де-небудь живе в достатку разом з нею і папугою капітаном Флінтом. Зливки срібла і зброя все ще лежать там, де Флінт закопав їх. Та, по моєму, і хай вони лежать собі. Мене вже й калачем не заманиш удруге на цей клятий острів. Я й досі прокидаюся від жаху, коли уснічую грізний грім прибою біля його похмурих скель. І пронизливий голос капітана Флінта, що вигукує без кінця. Піастри, піастри, піастри! Кінець Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.